Мої вітання. Сьогодні після тижневої перерви з вами знову програма «Політична думка». І сьогодні наш гість Ірина Борзова, депутат Верховної Ради України, політична партія «Слуга народу». Вітаю вас, пані Ірино, в нашій студії. Доброго дня. Пані Ірино, так трапилося, що наша розмова буде побудована навколо шкільного процесу, хоча це і не зовсім компетенція народного депутата, але тим не менш. Вийшли на навчання діти і в місті, і в області, йде учбовий процес. Тим не менш, є і певні проблеми. Одна з них – це Сутиськівська школа-інтернат, що в Тиврівському районі, який безпосередньо відноситься до вашого округу. І, наскільки я знаю, люди не задоволені тим, що школу-інтернат збираються закривати. Принаймні, ходять такі чутки. Ви знаєте, насправді мене дуже болить за дітей, які сьогодні навчаються в Сутиськівській школі-інтернат. Але я хочу повернутися до 2017 року, насправді, коли розпочались ці проблеми. У 2017 році була ініційована реформа деінституалізації. Що це означає? Що до 2027 року всі інтернатні заклади, дитячі будинки повинні бути зачинені, ліквідовані. І ви знаєте, мета цієї реформи, насправді, вона є доброю, тому що діти, які позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, вони повинні бути в родині. І тобто повинні були створюватися дитячі будинки сімейного типу, і всі дітки, які жили в інтернатах, в дитячих будинках, для них повинна була держава, область знайти родину. Але знаєте, життя воно трошки інше, і насправді у Вінницькій області створено багато дитячих будинків сімейного типу, в яких сьогодні проживають діти, але є все ж таки діти, які залишилися, дітки з інвалідністю. І це не тільки в Вінницькій області, це по всій Україні. На сьогоднішній день у Верховній Раді створена тимчасова слідча комісія, тому що, знаєте, іноді ця бюрократія і те, що на папері, і статистика, вона не співпадає з реальними життям. Вона не вона не показує реальне життя. І ми з народними депутатами були в Івано-Франківській області, плануємо їхати в Одеську область і просто бачимо, що з 2017 року інтернати закривалися. А що таке інтернат? Інтернат – це велика територія, це багато землі, буває до 20-30 гектарів землі. І для того, щоб інтернат закрити, потрібно було зменшити кількість дітей, які проживають в інтернаті. І просто штучними такими шляхами цих дітей когось в родину, когось в дитячий будинок сімейного типу, а просто когось в соціальні заклади для перебування. От в Івано-Франківській області ми спілкувалися з 16-річним хлопчиком, якого вже 6 разів переводять з закладу до закладу. І в нього є єдина проблема, що все ж таки він мав місце проживання, знаєте, можливо, єдину родину, єдиний колектив, друзі. Так от я до чого веду, що Сутиськівський інтернат у своїй мірі вже з 2017 року і за цієї реформи постраждав. Вони насправді переформувалися. І сьогодні це школа-інтернат, де дітки навчаються, де діти здобувають інші професії, де займаються футболом. І дуже багато чиновників, вони все ще звертають от на цю реформу деінституалізації. А насправді кожна область і кожна місцева влада сприймає цю реформу якось по-своєму. Тому що, знаєте, діти повинні бути в родині, але не можна штучно закривати інтернати і розкидувати дітей, наприклад, по всій Україні. Тому що, якщо брати, знаєте, офіційної статистики, її немає, їй не можна вірити. Але якщо наглядно дивитися, то коли закривається інтернат, якась кількість, це десь 30% дітей, насправді, які попадають в родини, а всі інші, вони просто розформовані по всій території України по закладам. Їх менше не стало. Яка на сьогодні проблема з Сутиськівським інтернатом? Цей інтернат був
у спільній районній власності. І коли прийшла реформа децентралізації, з'явилися територіальні громади, після виборів територіальна Сутисківська громада взяла на баланс Тиврівський інтернат, школу-інтернат. Але в чому проблема? На сьогоднішній день там навчається 199 дітей. Взагалі інтернат розрахований на 270 учнів. Сутисківська територіальна громада, вона досить маленька громада. Чи має вона право на існування? Має право на існування, і вона дає ті послуги, які потрібні мешканцям громади. Але в інтернаті, як навчаються і проживають діти Сутисківської територіальної громади, так і навчаються і проживають діти ще з інших територіальних громад. Навіть є з Вінниці діти, з Лука-Мелешківської громади, з Козятина, з Немирева, з Тиврєва та з Гнівання. Як цей інтернат сьогодні працює і як він фінансується? Він фінансується з державної освітньої субвенції, це 7,5 мільйонів гривень. І саме ці кошти йдуть на заробітну плату працівникам, педагогічному колективу, який працює в інтернаті. Дітки в цьому інтернаті – це діти з категорії малозабезпечених, багатодітних родин, діти учасників АТО. Є діти-сироти. Є насправді дуже болючі історії. Я вчора відвідала цю школу і спілкувалася з батьками, спілкувалася з дітьми, спілкувалася з багатодітним колективом. Так, там дітей-сиріт мало, але там є такі діти, коли, наприклад, немає батьків, але є офіційний опікун-бабуся. Є дітки з багатодітних родин. В однієї жінки, яка проживає в Лука-Мелешківській територіальній громаді, 6 дітей, одна дитина з інвалідністю. Відповідно, такі історії болючі, і люди на сьогоднішній день, вони просто шоковані від, знаєте, тієї думки, що інтернат можуть закрити. Тому що, як і в них, як і в мене, як в жінки, в мати, в народного депутата, є одне питання – а куди підуть діти? Де будуть жити, проживати діти, навчатися діти? Що стосується фінансування? А саме територіальна громада, вона вже сплачує комунальні послуги та харчування дітей. В цьому інтернаті є чотирихразове харчування, дітки харчуються, і оця потреба складає у 3,6 мільйонів гривень. Тобто половину від тієї суми, що виділяє держава, да? Ну, трошки менше, так. Для Сутисківської територіальної громади це великі кошти, тому що в них загальний бюджет до 2021 року є 44 мільйони гривень. Вони прийняли рішення і взяли на баланс. Хоч могли відмовитися, тому що деякі територіальні громади, ми з вами чуємо, що не хочуть брати на баланс як там будинки культури, бібліотеки, але з розумінням того, що це соціальний заклад, тому що якщо б вони не взяли на баланс, то цей інтернат би висів в повітрі, знаєте, і ну, взагалі це була б взагалі трагічна ситуація. І вони виділили з бюджету 1 мільйон 900 тисяч гривень саме на ці потреби. Але ще раз хочу повторити, що в цьому інтернаті навчаються діти з різних територіальних громад з пільгової категорії. І по великому рахунку це повинно бути співфінансування територіальних громад за ту пільгову категорію дітей, які сьогодні проживають, навчаються у школі-інтернат. Ще хочу вам розповісти одну історію. Там був хлопчик, дуже такий чудовий спортсмен, він грає в футбол. От чому вони обрали, батьки обрали, в нього є батьки, чому вони обрали саме Сутисківську школу-інтернат? Вони їздять з Томашпільського району, тому що вони проживають в селі, а в селі, ну, на жаль, немає на сьогоднішній день ні футбольного поля, ні спортивного майданчика. Може, навіть і цієї футбольної команди так, немає. І цієї футбольної команди немає. Тому саме ця дитина, вона з задоволенням навчається і
і займається спортом, займається футболом, і є вже досягнення цього хлопчика саме в Сутисківській школі-інтернат. Пані Ірина, ви казали, що щось залежить і від комунікації між громадами. Чи є така комунікація? Чи розуміють громади, діти яких навчаються? Я на вчорашній день мала розмову з директором школи-інтернат, також мала розмову з головою територіальної громади Сутисківської і мала розмову з батьками. Є офіційні листи, направлені як і від керівництва інтернату, так і від Сутисківської територіальної громади, так і навіть від батьків до голів територіальних громад інших про співфінансування. Але, на жаль, сьогодні немає ніякої офіційної реакції. Тобто, як голови громад говорять, забирайте дітей з Сутисківської школи-інтернат і відправляйте в школу, яка є в громаді. Але яка відмінність школи-інтернату в Сутисках від загальноосвітньої школи? Тому що вона в першу чергу школа-інтернат, мабуть. Так, що діти там можуть проживати, там є харчування, там є додаткові заняття, спортом, творчістю займаються, навчаються шити, вишивати. І ми маємо говорити чесно, що там знаходяться саме ці діти, і я можу це засвідчити, бо я вчора була і спілкувалася з дітками, які потребують нашої уваги і підтримки. Це діти з малозабезпечених родин, з багатодітних родин, діти з інвалідністю, діти-сироти, діти учасників АТО. І чому мені здається, що це наша спільна повинна бути увага і підтримка як і держави, так і області. Так, відбулась реформа децентралізації, але на сьогоднішній день у Вінницькій області це єдиний заклад-інтернат, який на балансі територіальної громади. Тому, спілкуючись з людьми, ми прийняли рішення з депутатами від фракції, з обласними депутатами «Слуга народу» подати проект рішення на обласну раду, щоб інтернат, щоб депутати проголосували і все ж таки Сутисківську школу-інтернат прийняли на баланс обласної ради. Ну, кажуть, що є ще одне запитання, яке завжди в площині політики знаходиться, це питання землі Сутисківського інтернату. Наскільки я знаю, там 32 гектари і плюс ще старовинний замок. Палац, точніше. Дивіться, чи має це вплив? Я вчора так там була, ви знаєте, я не знаю, чи має це вплив. Там 7 гектарів землі, саме це територія, де знаходиться Сутисківський будинок-інтернат, і 22 гектари, якщо я не помиляюсь, це ліс. Це невід'ємна територія, тобто це єдиний комплекс, але тому ми і втрутились, і я втрутилась як народний депутат. Ну, в першу чергу, не з приводу землі, а все ж таки перше питання, яке ми повинні вирішити, це щоб Сутисківський будинок-інтернат працював, щоб не було розмов про ліквідацію, щоб було фінансування, щоб зберегти педагогічний колектив і щоб все ж таки дітки там навчались, проживали і не думали про те, де вони завтра будуть і де взагалі, яка доля буде у цих дітей. Тому що, знаєте, там знаходяться діти, якщо розказати про долю кожної дитини, і дуже було б непогано, щоб і депутати Вінницької обласної ради з різних партій все ж таки відвідали цей інтернат і просто почули долю цих дітей. Що ж, перейдемо ще до однієї цікавої теми. І для багатьох надзвичайно актуальне – це зовнішнє незалежне оцінювання. В цьому році було відмінено ДПА, а тим не менш ЗНО залишається, і ЗНО є одним із, ну, скажімо так, складових чинників вступу до вищого навчального закладу, чи не найголовнішим. Які відмінності в цьому році, чи будуть вони при здачі ЗНО випускниками? В цьому році будуть здавати ЗНО тільки ті випускники, які мають бажання вступати до вищих навчальних закладів. А складати ДПА у формі ЗНО
не обов'язково. Тобто відмінність минулого року, що якщо дитина не має бажання вступати до вищого навчального закладу, то вона отримує свої оцінки і отримає атестат. Таким чином, за нашими підрахунками, десь 20% дітей, на 20% дітей в цьому році будуть менше здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Так. Ще багато чуток ходить, що потрібна обов'язкова вакцинація для здачі ЗНО. Для дітей? Так. Дивіться, для дітей не обов'язково, але для працівників, для педагогів, які будуть працювати саме в пунктах зовнішнього незалежного оцінювання, бажано, щоб вони були вакциновані, тому що в першу чергу це безпека, це здоров'я тих людей, які будуть працювати. Я хочу наголосити на тому, що воно, вакцинація не є обов'язковою, вона є добровільною, і саме зараз працівники, які будуть працювати в пунктах незалежного оцінювання, можуть пройти вакцинацію і за дорожньою картою Міністерства охорони здоров'я, і вони матимуть вакцину Sinovac. Тому все ж таки це вже потрібно... залежить від сумління, да? Так, це залежить вже від людини, і хочу наголосити, що ця вакцинація є добровільною та безкоштовною. Але тим не менш, от як в минулому році маски, санітайзери, вимірювання температури, це все залишиться? Ну, я думаю, і на кому що це ця відповідальність буде? Я думаю, що це обов'язково повинно залишитися. Це відповідальність як і на місцевих адміністраціях. Протягом року і зараз є субвенція освітня, і територіальні громади, вони повинні забезпечити, щоб зовнішнє незалежне оцінювання було безпечним, як і для учасників зовнішнього незалежного оцінювання, так і для тих, хто буде працювати. Дивіться, але завжди бувають якісь форс-мажори, там, наприклад, ну, от у дитини в день здачі ЗНО температура. Які алгоритми дій в такому випадку? Алгоритм дій, так, може бути все, що завгодно, тим більш зараз ми маємо коронавірусну інфекцію. Потрібно звернутися до лікаря, потрібно мати довідку і вчасно її подати, цю довідку. І тоді можна буде перенести сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Також це ще для дітей, які проживають на окупованих територіях та в Криму. Тому що ми розуміємо, що може бути проблема з перетином кордону. І, тобто, є така можливість вчасно повідомити чи про хворобу, чи про якісь інші проблеми, такі, як я говорила, про перетин кордону, і перенести сесію, і здати ЗНО трошки пізніше. А чи зміниться пороговий бал ЗНО? Ну, ви знаєте, експерти говорять про те, що він може в цьому році змінитися, тому що, давайте говорити чесно, навчальний рік пройшов трошки важкий, незвично. Важкий. Він є дуже важким. І, ну, знаєте, дистанційне навчання десь в містах воно проходило краще. Якщо ми будемо з вами говорити за села, то ми повинні бути чесними. Не в кожному селі є інтернет, не в кожному селі був налагоджений процес. Тому саме експерти, які вже будуть оцінювати зовнішнє незалежне оцінювання, вони за висновками можуть понизити пороговий бал з деяких предметів. В цьому році є ще таке нововведення, обов'язковий предмет для зовнішнього незалежного оцінювання – це математика. І виникає багато, ну, таких незрозумілостей, скажімо, моя дитина вступає на гуманітарну спеціальність, навіщо їй математика? Ну, дивіться, за міжнародними дослідженнями, на жаль, наші діти трошки відстають в знаннях з математики, тому я думаю, що це непогано, а якщо дитина має бажання вступати там, наприклад, і мати юридичну освіту, то саме вищий навчальний заклад визначає, які бали потрібні і з якого предмету. Тобто вони будуть враховувати бал з української мови, історії та іноземної мови. Але для
такої, знаєте, стратегії освітньої для наших дітей, я все ж таки думаю, що це непогане нововведення, і я думаю, що буде більше уваги приділятися математиці, тому що це і логічне мислення. Так, не всі в нас можуть бути гуманітаріями, не всі в нас можуть бути юристами. Нам все ж таки потрібно розвивати цей напрямок, і я думаю, що це добре. Ну, як казав один мій друг, математика – це своєрідна мова. Без неї не зрозуміло ні фізика, ні хімія, ні інші предмети. Що ж, я дякую вам, пані Ірина, за інтерв'ю. Нагадую, що сьогодні гостем нашої програми «Політична думка» була Ірина Борзова, народний депутат України, фракція «Слуга народу». До побачення. Дякую, до побачення. До зустрічі.